Рівному Міхеїл Саакашвілі критикував діючу владу та розповідав, як жити краще. Під час антикорупційного форуму, організованого Українським рухом за очищення, реформатори із команди Міхеїла Саакашвілі озвучили 5 основних вимог: відставка уряду Яценюка, незалежний генпрокурор та судочинство, пакет законів про економічну свободу, невідворотність покарання за злочини, нове виборче законодавство. Міхеїл Саакашвілі відверто покритикував Арсенія Яценюка, додавши, що український уряд давно себе дискредитував. В этой ситуации мы видим следующим образом. Не какие-то косметические изменения. Но сейчас понял, наконец-то там, по-моему, чуть-чуть начинает доходить до... Не только, ну, не до Арсения Яценюка, я думаю, что вряд ли до него что-то уже дойдет. Но я думаю, что люди, которые за ним стоят, они поняли, что удержать его особо не удастся. И это... Учасник руху за очищення Василь Гацько зазначив, що влада провалила реформи. Відповідно, в суспільстві спостерігається великий попит на нові проекти. Натомість Михайло Саакашвілі закликав громадян об'єднатися і докорінно змінити систему влади в країні, оскільки маленькі зміни не допомагають. Згадали і за нелегальний видобуток бурштину, який підриває економіку всієї України, і за непомірно високі ціни на автівки. За словами голови Одеської обласної державної адміністрації, проблема – система влади та застарілі закони. Наше законодавство – это кладбище лобістських законів. Як хтось пролобив у 97-му году закон о виноделі, хтось пролобив в осаді в 2003-му или 2004-му закон о машинах, хтось пролобив закон о каких-то лицензиях, хтось пролобив закон про КАСК, потому что Янукович подарил строительное разрешение своему спикеру, своему парламенту, которому что-то нужно было подарить его сына, назначил руководителем КАСКа, ему подарили это феодальный надел. И эти все законы до сих пор действуют. Ни Януковича нет, ни Васаза нет, ни там и тех, которые там винный закон пролоббировали, кстати, винодел в Одесской области, их вообще живых нет. Но законы есть. И убивают каждый день украинскую экономику. Під час виступу, окрім нищівної критики існуючої системи, Михайло Саакашвілі розповів, що підняти економіку і подолати корупцію в країні зовсім не складно. Для того, щоб українцям почати жити краще, перш за все потрібно провести децентралізацію, дерегуляцію, зменшити податки, відмінити 98% усіх дозволів та спростити умови для бізнесу. Особисто дуже радий, що ця подія відбувається в Рівному і по Україні. Любий рух, люба ініціатива, яка говорить за очищення влади, це позитивно. Саме основне, знову, щоб це не велося на нівець. Тобто, тому що дуже багато останніми роками йде мова про люстрацію, про заміну влади, але ми бачимо, що реально немає цієї заміни. Але те, що плюс, наприклад, є в Саакашвілі, що він піднімає реальні проблемні теми. Тобто, він виходить не формально про це говорить, а він називає речі своїми іменами. Присутні на зустрічі лишилися задоволені форумом, як і сам Михайло Саакашвілі. Він потиснув руки своїм прихильникам, а з деякими навіть сфотографувався, демонструючи свою відкритість до народу України. Наталія Демидюк, Олена Сергієва, у ритмі подій.